З 1 січня в Україні зростуть ціни на паливо, а саме на дизельне, бензин та газ. При цьому після 10 січня найімовірніше буде подорожчання цін на пальне, оскільки зараз виросли ціни і на нафтопродукти за кордоном. Станом на 4 січня ціни на Закарпатті коливаються у межах. Бензин марки А95 можна придбати за 32 гривні 28 копійок, А92 – за 29 гривень 40 копійок. Дизельне паливо коштує 29 гривень 28 копійок. Ціна ж на газ становить 19 гривень 4 копійки. Якщо дивитися у розрізі цін на АЗС, то найнижча ціна зараз на АЗС Маркет – 28 гривень 85 копійок. Найдорожче на заправках ОКО та ВОК – 33 гривні 99 копійок. Щодо цін на паливо, думки краян розділилися. Є ті, що в середньому задоволені, та ті, що обурені таким прайсом. Та кажуть, зростання тарифів не є доречним. Я дизелем заправляюсь. Ну, ціна, звісно, не устраює. Та він і за цю не дуже зможе ціну. А як виросте, то не знаю. Завищена ціна. Їздити будуть, а можуть дозволити або ні, ото не скажу. Також водії розповідають, що ціна та якість на пальне співпадають, тому не скаржаться. Автомобіль пана Михайла працює на газу. Якістю пального чоловік задоволений. Та задоволений, тому що є знижка у мене 2 гривні. Хороший газ і точно по літражу йде так. Загалом на світовому ринку діє обвал цін на нафту. Та чи відчують це пересічні водії, достовірно невідомо.